Ольга Іванівна в кабінет своєї тески приходить до 8-ї, а додому йде після 17-ї. Вона головна з реєстрації лікарняних кожного пацієнта всіх амбулаторій Покровської громади. І з понеділка в день вона реєструє по 200 минулих випадків тимчасової непрацездатності. Ми записуємо фамілія, ім'я, отчество, год народження больного пацієнта, адрес, де працює, должность, діагноз, яким він знаходився на больничному листі. І доктор підписує дозвіл на видачу лікарняного листка замість довідки. Печатки, штампи, написи, заповнення листків непрацездатності – процедура кропітка. І готовий лікарняний після першої години дня видають пацієнтам у звичному для кожного віконці. Дмитро хворів в червні, прийшов, показав паспорт, отримав документ. Я обратился к лечащему врачу, она мне сказала, что, допустим, я вчера пришел, она мне сказала, что сегодня я могу прийти в этот кабинет и забрать больничный лист. Ну, в принципе, все нормально, без проблем. Вікторія Юрівна навіть не очікувала, що буде так просто. Жодного непорозуміння не виникло. Люди придерживаются графика, кто не знает, еще подходят, смотрят, ознакомливаются с вывеской на двери и подходят в нужное время, с часу до трех. Вже тиждень амбулаторії Покровська працюють з електронними лікарняними. Доступ до бази пенсійного фонду медики мають. Фіксують випадки тимчасової непрацездатності впродовж доби з моменту звернення пацієнта. І якщо не стається збоїв у системі, проблем з е-лікарняними не виникає. А ми працюємо в електронному варіанті. Ну, якщо немає технічних там неполадок в системі з собою, то больничні листи проходять. І основна маса, це 90%, все ж йдуть електронні. Хоча відстрочили, тому ми маємо можливість ще виписувати і бумажні больничні листи. Так що ці паперові лікарняни – залишки минулого, що не повинно повернутися. За п'ятницю і понеділок планують завершити процедуру їх видачі пацієнтам. Загалом таких листків непрацездатності – 1500.